18, і вона мріє водити тролейбус, але у водії беруть із 21-го. Тож нині Валерія працює кондуктором, але незвичайним. Весела і винахідлива, її тролейбус чепурний, прикрашений до свят, а компостер особливий. Водії стоять у чергу, щоб вона працювала із ними, а пасажири із радістю купують квитки. Позитивним маршрутом номер 47 із позитивним кондуктором проїхалася і наша Катерина Грудешко. Компостувати буде. Знати у цій дівчині кондуктора допомагає хіба що робочий жилет. Валерії Пікуліні 18. Вона народилася в Бахмуті на Донеччині, де вивчилася на перукаря-стиліста. Однак швидко зрозуміла, цей фах не до душі. Любов її життя – Олег Винник і тролейбуси. Спочатку хотіла влаштуватися водієм, але туди беруть лише з 21-го року. Тож нині працює кондуктором і не без задоволення, чим і дивує пасажирів. Ой, дівчинка! Ми не ожидали вас тут увидеть. А ми тут бабушку искали. Говорю, вы что, не видите? Говорю, что здесь кондуктор есть. В жилетке. А там ми бабушек ищем. Говорит, ну, непривычно, говорит, видеть. Майже щодня з 16-ї до опівночі у 47-му тролейбусі, що курсує з Троєщини, Лєра продає квитки киянам. Пасажирів її маршруту легко впізнати ось за такою міткою. Фігурний компостер Валерія вигадала сама і купила за власні гроші. Я їду в перший раз, дуже мило закомпостували. Вот. Розочками, цветочками, да, обрадовала это. Хороший подход вообще, ну, очень приятна барышня, все. Ухожена. Да, таких би побольше. Любов до тролейбусів у Лери навіть в Інстаграм. Аби покращити людям настрій, дівчинка на свята надягає костюми, робить незвичні зачіски. Так на Хеллоуін вийшла на роботу в образі дияволиці, а ще частенько робить селфі з пасажирами та водієм. Я можу сказати, що водії, я думаю, мені трохи заздрять. А що кажуть? Ну, що кажеш, типу, клас, тобі повезло, значить, тебе класний кондуктор, давай поміняємося. У середньому кондуктори заробляють від 5 до 9 тисяч. Лєра ще платить за гуртожиток у депо – 380 гривень на місяць. Зате має безкоштовний проїзд. Утім, незабаром Валерія може залишитись без роботи. Міська влада запроваджує електронний квиток. Вже встановили валідатори. Тож Лєра у свої 21 вчитиметься кермувати дворогими. Весело, не весело. Тоже от человека от самого зависит. Ты ездишь, смотришь на город целыми днями, не сидишь там где-то. А поки з натхненням роздаватиме квитки та гарний настрій пасажирам. Катерина Рудешко, Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV.